Мальовничий куточок приміських Оноківців. Тут знаходиться обласний дитячий спеціалізований пульмонологічний санаторій «Малятко». Приймають дітей із рецидивуючими бронхітами, бронхіальною астмою та іншими проявами респіраторного алергозу. Також пацієнтів із пониженою опірністю організму та захворюваннями верхніх дихальних шляхів. Заклад працює протягом усього року, приймаючи по 15 змін. Загалом щороку у санаторії оздоровлюється 1300 дітей від 3 до 11. За одну зміну тут приймають до 90 дітей. Впроваджують також інклюзивну реабілітацію. Наші європейські колеги давним-давно працюють, розвиваються, йдуть вперед. Ось десь в минулому році наші фахівці їздили в Будапешт, перейняли досвід. Разом із дітьми з обмеженими можливостями попрацювали. Добре відносяться один до одного, допомагають. Один раз на рік приймаємо групу дітей з цукровим діабетом, інсулінозалежних. Це непростий контингент, повірте мені. Є результат хороший у всіх, і здорових, і хворих, і у дітей з захворювання органів дихання, і дітей з обмеженими можливостями, діти і ДЦП, аутисти і так далі, з різними діагнозами. Окрім звичних реабілітаційно-медичних процедур, у «Малятку» почали застосовувати унікальний метод реабілітації – музикою та малюванням. Арт-терапія дає прекрасний ефект, переконані медики та педагоги. Дітям же до вподоби такі творчі методи оздоровлення та проведення активного відпочинку. Вони тут вчаться допомагати одне одному. Якщо весело, зробиться, зробиться. Малюємо, граємося, спимо. На обідній сон. Дивимося мультфільми. Школа теж файно, дуже. Як тут дуже файно. Тут дуже добренько, тут много дітей. Тут дуже файно. Тут файно їсти дають, солодко. Ми кожен день ходимо на соляні камери, кроме неділі. Займаємося спортом кожен день і мені подобається тут. Важливо, що під час реабілітації у санаторії не переривається навчальний процес. Одна із нещодавніх змін у «Малятку» організована для дітей із гірських сіл Перечинщини. Побували в гірських населених пунктах району, де намагались довести до батьків ці переваги цього закладу. Довести до них те, що їхні діти будуть в надійних руках, відпочинуть, оздоровляться і, відповідно, будуть і навчатися. 35 дітей із гірських населених пунктів Перечинщини – це села Новоселиця, Постілки, Турічки, Вільшинки, Туриця – відпочивають у цьому чудовому закладі. Ми бачимо, що створені відповідні умови для навчання, для виховання, для харчування і ось саме головне – для оздоровлення наших дітей. Батько та син Стиничі із села Туручки Перечинського району – одні з найактивніших у зміні. Анатолію 10 років. Хлопчику подобається перебувати у великому колективі дітей, займатися арт-терапією та спортом. Батько не хвилювався, відпускаючи сина до санаторію, адже знає, тут подбають і про відпочинок із оздоровленням, і про навчання. Граємо футбол, говоримо. Граємо в волейбол, катаємося з гірки і бігаємо. Він третій у сім'ї, мав у дочки, старші теж їздили вже по лагерях таких, на Синьвірське озеро їхали. Так що не було страшно. Хоча перший раз він пішов у «Малятко». Нормально. Мені подобається, наприклад, і корпус їхній, і там, де вони сплять, і ігрова кімната, і площадка. Уже декілька років, окрім інших методів фізичного навантаження, у закладі практикують реабілітацію та терапію за допомогою коней – іпотерапію. Ми займаємося реабілітацією, вже всі знають, лікування, оздоровлення, реабілітація. У всьому світі реабілітація побудована на фізичній культурі, фізкультурі, лікувальна фізкультура і та ж іпотерапія – один із методів фізичної реабілітації. Я що мрію розбудувати іпотерапевтичний центр, щоб нас почули всі і долучилися небайдужі, хто хоче з нами співпрацювати, нам допомагати, у нас завжди двері відкриті. У майбутньому у «Малятку» планують розширити комплекс послуг лікувального, оздоровчого, профілактичного та реабілітаційного характеру для дітей із різними патологіями, лікування опорно-рухової системи, дитячої неврології тощо.